От мы сьогодні будемо розпаковувати те ж саме. Пам'ятаєте, ми розпаковували восьминога такого. І сьогодні ми будемо розпаковувати щось інше. Я взагалі не знаю, що там всередині. Давай почати. Я взагалі не знаю. Не знаю. Що там всередині. Хто я не розумію? Надіюсь, що зірка. Зірка! Вона, правда, по-іншому має бути. Вони як містер Том Старві і намалювали. Отака у нас зірка. Отака. Ноги не тягнуться. Як у осьминожку. Прикольно.